ви дивитесь програму «Пряма мова» на телеканалі ЮА Суми. Мене звуть Ірина Дронова. Сьогодні поговоримо про реформу освітньої галузі. Які зміни відбулися в учбових програмах і до чого готуватися школярам 1 вересня? Розібратися у цій темі допоможуть мені гості нашої студії. Отже, вітайте. Начальник управління освіти і науки Сумської міської ради Антоніна Данильченко. Вітаю вас, пані Антонина. Голова комісії з питань освіти Сумської міської ради, директор спеціалізованої школи номер 3 Ольга Волошина. Вітаю вас, пані Ольга. І учитель початкових класів, заступник директора з навчально-виховної роботи школи номер 1 імені Валерія Стрельченка, Торкановська Олена. Вітаю вас, пані Олена. Рада бачить вас у нашій студії. Отже, сьогодні, сподіваюся, в нас вийде плідна бесіда, і яка буде цікавою для наших телеглядачів. Втім, по-перше, я прошу подивитися сюжет, який підготували наші журналісти. Отже, увага на екран. Цього вересня шестирічна Даша піде до першого класу. Вона вчитиметься вже за новою програмою. І з того, що я читала, чим цікавилася, я вважаю, все вплине лише позитивно на дитину, на її розвиток. Взагалі те, що відмінені нормативи як на уроках фізкультури, так і на уроках, наприклад, читання, говорить про те, що дитина буде мати змогу розвиватися і бути собою. У новій програмі для учнів молодших класів будуть такі зміни. Скасовується фіксована кількість годин для вивчення тем. Тепер вчитель сам буде визначати, на які теми витрачати певний час. Скасують техніку читання. Іноземне письмо діти вивчатимуть пізніше. Натомість додадуться розмовні теми для розвитку мовлення. Зі списку літератури вилучать неактуальних радянських авторів. Їх замінять новими авторами, які раніше не входили у підручники та хрестоматії. Серед запропонованих змін є також відміна нормативів на уроках фізкультури. Одні й ті ж теми у предметах природознавства, основи здоров'я та «Я і Україна» не повторюватимуться, а у третьому класі дітей вчитимуть писати есце, щоб вони вміли висловлювати свою думку. Зміни вже затверджені, але методологічних вказівок вчителі ще не мають. Покоління сьогоднішнє не може навчати по тим методикам, по тим вимогам, яким навчало нас років 25 назад. Головне на сьогодні виділити ядро знань і з усієї бази, і щоб діти навчити користуватися цим ядром і застосовувати на практиці. Тобто розвивати в дітей комунікативну компетентність, те, що сьогодні вимагає європейські стандарти. Ребенок первоклассник, то независимо от реформ, проблемы адаптации первого класса, они как были, так они и будут. Может быть, будет немножко сложнее детям третьих-четвертых классов, когда все-таки у них были свои рамки, свои правила, и они знали, ну, как бы, к чему стремиться. Це відповідає тому підходу, який зараз є у світі, це компетентний підхід до освіти, коли регулюються нормативними документами, не знання, які треба мати випускнику, а що має вміти робити випускник. Вчителю надається більше можливостей, більше свободи у тому, яким чином він має досягати вимог освітніх стандартів. Ознайомитись з усіма деталями нової програми можна на сайті educationera.com. Отже, про усі зміни ми поговоримо сьогодні у нашій студії більш детальніше. А перше питання буде в мене таким, пані Антоніна. Ось чому ці зміни відбулися і в такому швидкому темпі? І чи встигає взагалі освіта до 1 вересня все це втілити у життя? Я не можу погодитись з тим, що зміни відбулися в швидкому темпі. Ми ще тільки готуємось до цих змін. Зміни будуть. Нам їх регламентовано Міністерством освіти і науки України. Але ми готувалися до цього, тому що у початковій ланці вже учні навчалися за новим державним стандартом. Ми почали вже останніми роками отримувати підручники нові. Змінено було програми в певній мірі. Тому я вважаю, що ми не можемо сказати, що це було вперше проголошено саме в серпні місяці. До цього ми готувалися, але у певній мірі. А ну, для ось повної... ця реформа, вона ж все це за 3 тижні ось. Ну,
Це ще не реформа, а зміни нам довели, і ми до них готуємось. Ми дуже серйозно готуємось. Ми вже, оскільки це стосується, як ви самі сказали, початкової ланки, в першу чергу, то відбувається все в плановому режимі. У нас немає такої швидкості, що ми сьогодні набрали швидкість, не бачачи, що до чогось готуємось. Збирали на форум педагогічний, освітянський, 22 серпня всіх працівників, педагогів маю на увазі, початкової ланки, доводили їм новації, обговорювали з ними. Я впевнена в тому, по-перше, в нас вчителі освічені, і вони давно вже це прочитали, поступово читали, тільки що змінювалося, вже читали. Методичні рекомендації щодо змін якості освіти були, так, в початковій ланці. Тепер останнім вийшло оцінювання, так, положення про оцінювання. З усім всім розбираються. Залишається наступним крок – це обов'язково працювати з батьками. На батьківських зборах така настанова була надана і педагогам, і керівникам. Сьогодні відбувалося наради керівників шкіл, дошкільних закладів з тим, щоб не просто прочитати, а опрацювати і напрацювати ті шляхи, якими будуть вноситися і вводитися ці зміни у навчальний процес 1 вересня. Адже ми знаємо, що це має проводитися все вже з 1 вересня. Тому швидкість тут є, не можна з вами не погодитись. Але вважаю, що швидкість ця буде планова і все буде в плановому режимі освоюватися, все доводитись батькам і працювати з дітьми. Ну, вчителі, вони знають ось вже сам принцип навчання, що з 1 вересня змінюється. Звичайно, знають. 18 серпня ще була проведена відеоселекторна колегія Міністерства освіти і науки, де виступали перед освітянами в відеоселекторному режимі і міністр і освіти і науки, і виступали представники Кабінету міністрів, депутати. Тому освітяни стежать за всіми, не просто змінами, а взагалі за процесом підготовки по всій Україні до нового навчального року. І не тільки. Запозичуємо щось і, можливо, за кордоном. Тому освітянська галузь налаштована і на зміни, і на все передове, аби це було на користь дитини. Ну, ось, звичайний вчитель, він вже отримав якусь методичну вказівку про те, як ось йому з 1 вересня треба вчити звичайно дитину. Вже є. Методичні вказівки отримані, методичні вказівки, рекомендації таким текстом можна, таким словом можна виразити, є, вчителі над ними і зараз працюють, це не одного дня робота, все це буде вводитися поступово. І це обговорювалось і на колегії, і на наших всіх загальних зібраннях освітян. І ще буде в нас конференція, де теж будемо на цьому загострювати увагу. Міністр освіти на це теж якби велику увагу не просто приділила, а вказавши, що центром всіх цих змін є учитель. І в учителя до цього має бути мотивація. Тому тоді освітяни приречені на якісні зміни. Ну, ми далі поговоримо. Я спершу хотіла ось з вами, шановні гості, обговорити питання взагалі реформи в освітянському процесі. Чи сприяє він позитивному, ну, не іміджу, а результату? Тому що, ну, є вчителі, які є на свої напрацювання, є досвід. І ось ці реформи, вони, ну, на вашу думку, в позитивному плані впливають? Чи все ж таки, ну, якщо це вчительська думка, то, мабуть, це я висловлю її. Вважаю, що позитивне. Звичайно, вчителі у нас всі творчі. Кожен має не те, що свою методику, а, скоріше, свої методи роботи. І кожен вчитель працює особисто, індивідуально, тільки на користь дитини. Тому реформи, які зараз, як ми кажемо, початок реформ, які зараз відбуваються, вони, звичайно, нами очікувані. І я скажу, що це не кабінетні рішення, як було, можливо, раніше, а це було обговорення всією Україною. Кожен вчитель мав доступ до інтернет-платформи Едера, міг висловити свої пропозиції. Також до цього були і готові батьки висловлювали свої пропозиції. Тому це все обговорювалось відкрито. Кожен вчитель міг прийняти участь в цьому. І, звичайно, як тільки з'явилися методичні рекомендації і на сайті міністерства, всі їх бачили, і зміни до критеріїв оцінювання, ми працюємо, ми зараз намагаємося все вивчити. Нові програми вже є оновлені, програми, які були оновлені на користь дитини. Саме головне для нас – це дитина, її здоров'я, її навчання, щоб дітям було цікаво, корисно в школі, щоб вони з задоволенням хотіли йти до школи, а вчителі прикладуть
Все, що тільки можливо. Пані Ольго, ось як у вашій школі сприймають вчителі зміни, і як це, ну, особливо ось старше покоління, як вони сприймають? Ну, я хочу сказати, що учитель – це є учитель, і він кожного дня навчається, бо якщо вчитель перестає навчатися, він просто скочується. Тому вчителі у нас творчі, і вони з задоволенням сприймають ті всі новинки, які є в педагогічній літературі, які збирають на методичні об'єднання, цікавляться, з молодими колегами спілкуються, тому що приходить молодь, у них підходи вже трішки інші. І в цьому спілкуванні якраз є і прогрес. Тому що покоління, яке старше, дуже багато корисного у багажу вони передають молодшим. І в той же час я навіть сама дуже багато навчаюся молоді, тому що вони активні, креативні, приходять з різними точками зору, з усього. Наші вчителі, наприклад, пішли, я вважаю, що навіть трішки вперед, тому що їздила я в Києві гуманну педагогіку, ми підключилися до школи нашої області, яка займається гуманною педагогікою. Якраз там говориться про те, що учень, дійсно, і не тільки батьки, а й учень в процесі навчання є партнером вчителя, і вчитель на уроці живе разом з учнями, і от в такому тісному спілкуванні і навчає дітей. Тобто це просто-напросто навчання повинно так, що діти не навчаються, діти живуть в цьому освітньому просторі. Тому достатньо легко нам сприймати оці зміни, які зараз є. Вони якраз і направлені на те, щоб творчість розвивати кожної дитини, адаптувати швидко дітей, в співпраці з батьками. І, по суті, ми один одного навчаємо. Діти чомусь нас, батьки нас, ми батьків, учнів. І от така співдружність якраз, ну, трішки по-іншому, ніж це було раніше за старшого покоління. І я не скажу, що це тяжко. Коли покликання душі вчитель, то це все виходить автоматично, дуже легко, і насолода тоді у всіх від цього процесу йде. Ну, давайте підемо по прикладах. Так? Наприклад, ось одна головна реформа освітнього процесу – це зовнішнє незалежне оцінювання. Ось ви вже можете оцінити, чи позитивний результат, чи все ж таки є якісь недоліки ось? Ну, однозначно позитивний результат. Я можу це сказати на прикладі. От у мене племінник поступав, от, і в нього достатньо високий рейтинг був, і він мав можливість у декілька вузів поступити. Це був стимул для того, ми ж, ну, не секрет, що якраз престиж освіти у нас трішки нарушений, і от зовнішнє незалежне оцінювання було якраз тим стимулом, що підняло рейтинг освіти, діти стали розуміти, чому вони навчаються, чому вони повинні ці результати давати. Їм більше можливість вступити до інших вузів. От проблеми корупції знялася, немає. Тому це дуже позитивний результат зовнішнє незалежне оцінювання. І можливість в тому, що якщо раніше діти, ну, не могли так визначитися чітко, і всі предмети однакові, то зараз діти вибирають свою спеціалізацію, вибирають напрямки школи, бо вже зразу визначаються в 7-8 класі з батьками, куди вони будуть поступати, і під цю професію вони тоді вивчають. Тобто не просто все, а потім так, як ми закінчили 10 класів і думаємо, куди ж я буду поступати. То зараз цілеспрямовано і однозначно, що ЗНО, що ввели, і рівень освіти підвищився, і можливості в дітей набагато більше, ніж раніше в нас були. Ви погоджуєтеся з тим, що українська освіта, вона йде проєвропейським шляхом? Ну, я, наприклад, погоджуюсь, тому що я часто їздю до доньки в Іспанію, я дивлюся, яке там навчання. В цьому році я була навіть на випускному вечорі, де внук випускався. Щось трошки інакше, але те, що от публічність освіти, те, що дуже залучаються батьки до цього процесу, то це однозначно ми йдемо тільки по цьому шляху. По тому, як формуються в нас класи, яка направленість. І ми, можливо, підемо ще й далі. І професійна така спеціалізація дітей, мабуть, буде в нас
не починаючи з 8 класу, а починаючи, можливо, з 6, з 7 класу, з 5 класу, де будуть чітко визначатися діти ще в ранньому віці, яку ж вони будуть обирати професію. І по цьому однозначно ми йдемо по проєвропейському шляху розвитку. Дякую, пані Ольга. Ось, пані Антоніна, ось ця реформа, так, вона відбувається за допомогою недержавної організації, це такий міжнародний фонд відродження, ось саме від Європи він. Яка взагалі ця роль і фонду? І розкажіть взагалі про цікаві проекти, які зараз ось реалізуються. Ну, що стосується Міжнародного фонду відродження, то цей фонд є одним з найбільших фундацій в Україні, який дійсно допомагає світі. А заснований він Джорджем Соросом. Ми знаємо, що проводяться міжнародні змагання, які підтримує цей фонд і отримують діти стипендії там і так далі. Але коли ми будемо говорити саме про нас, Україну чи місто Суми, то, звичайно, що є і інші проєкти, вже фондом ми не будемо називати, є інші проєкти, але Міжнародний фонд відродження – це, звичайно, організація, яка допомагає формувати відкрите суспільство, відкриті прозорі проєкти в освіті, наприклад, і він проводить свою діяльність, керуючись стратегією, яка визначає ключові напрямки, за якими фонд здійснює підтримку. Тому нам, можливо, багато, верніше, ми не маємо таку інформацію дуже детальну, тому що це на рівні міністерства, на рівні держави. Тому, а які в нас фонди в місті Суми? Не фонди, а проєкти. Так? То освітяни завжди беруть в усіх проєктах. Ми намагаємось, верніше, брати участь, тому що за результатами проєктів різного роду ми маємо результати, і це ми знаємо, що часто це буває матеріальна підтримка, фінансова підтримка. Тому, мабуть, ви чули, в минулому році школа номер 27, вони отримали комп'ютерне обладнання для кабінету. Тому теж брали участь. Які великі такі проєкти? Це школи здоров'я, ось такий проєкт, де сумчани, наші школи беруть активну участь і маємо ми результати. Це націлено саме на результат у здоров'я збережувальних технологій, запровадження їх і результати здоров'я дитини. Тоді спортивного напрямку, як, наприклад, фонд Кличко один з проєктів підтримує, то у нас садочок номер 17 отримав серйозний, ну я вважаю, що це була участь дуже успішною, і вони отримали спортивне обладнання. Тому що проєктів на сьогодні, хто зацікавлений, кожен заклад хоче взяти участь в якомусь проєкті, то це завдяки інтернету ми можемо знати, що такі проєкти відбуваються, але результати отримати, брати участь можна всім, але результати ж не завжди бувають. І особливо фінансова підтримка і матеріальна. Це, звичайно, треба школам, і не тільки школам, а всім навчальним закладам. І ми стараємось, намагаємося, як тільки ми дізналися про якийсь серйозний проєкт, до якого може долучитися галузь освіти, то ми завжди беремо участь. Дякую. І ось давайте перейдемо до суті нашої сьогоднішньої розмови про зміни, які відбулися у навчальному процесі. Ну, ось давайте по першій ланці освіти, так, ви нам розкажете, пані Олена. Ось основні зміни, я так розумію, відбулися у перших, других, третіх класах, так? І в четвертих. І четвертих. Ось, будь ласка, розкажіть нам, що це за зміни і про результат, який очікується. Ну, якщо це сказати так тезісно, звичайно, зміни відбулися, як сказала, оновлені програми. Що ж змінилося в початковій освіті? По-перше, для вчителів це знято фіксовану кількість годин на теми в будь-якому предметі. Зараз вчитель може регулювати в залежності від підготовки учнів, в залежності від індивідуальних можливостей дітей, може регламентувати кількість годин на ту чи іншу тему. Ну, більшості це стосується української мови, математики, там, де діти вивчають більш складніші мови. Тому перше головне це знято... Пані Олена, я вас тут переб'ю, вибачте мене, давайте обговоримо ось саме оцей момент про те, що знята фіксована кількість годин, сам вчитель буде визначати, скільки він витрачає свого часу. Так і зрозуміла. Ось, пані Антоніна, а як взагалі, ну, як буде це контролюватися, цей процес? В залежності навіть і до цих змін виконання програми було обов'язковим. І адміністрація школи вела за цим серйозний контроль. Тому це
не просто відбуваються уроки, є класний журнал, у якому ведеться запис кожного уроку, де видно закінчення теми, є тематичні оцінки, тому контроль цей був. Змінилось лише те, що це було фіксовано, як сказала вчитель, і не мав права вчитель змінити кількість годин на ту чи іншу тему. А це є прогресивним. Звичайно, хто краще знає клас, з якому працює вчитель, то він точно знає, що ця тема от легше якось іде в цьому класі, а у Б-класі, навпаки, інша тема. Тому контроль і раніше був, і це буде просто видно, навіть не ставлячи завдання обов'язково проконтролювати саме цей пункт змін, чи в загальному смислі реформи. Але все рівно адміністрація контролює це питання, тому що обов'язково фіксується кожен урок, який відбувається в кожному класі. В класному журналі прописана кожна тема. Дякую за таке роз'яснення. Да. Далі, пані Олена, продовжуємо. Ну і, звичайно, вчитель планує перед початком нового навчального року, планує і бачить, що всі теми він встигне виконати. І яка кількість годин потрібна для цього. Далі, знято дублювання, як ми вже бачили в сюжеті, про це говорилося, знято дублювання в таких предметах, як природознавство, основи здоров'я і я у світі. Звичайно, були теми, які повторювались, нічого нового не відбувалося, тому дублювання в різних предметах знято, ми будемо зараз цей час витрачати на більш потрібне для дітей. Також складні теми, які були, наприклад, в другому класі, перенесені у старші класи. Старші мається на увазі в третій клас. Якщо раніше були складні теми і діти дійсно неможливо було важко зрозуміти якусь тему, то ця тема обговорювалась вчителями і перенесена зараз в програмах в третій клас або навіть у четвертий клас. Пані Олена, ви як фахівець, ось так працюєте з першочками, так? Ви в своїй роботі бачили, що важко дітям? Ось, дійсно важка програма, треба її змінювати. Програма важка, звичайно, але діти розуміли, працювали вчителі, працювали разом з вчителями батьки, і діти, звичайно, ми виконували програму, ми виконували вимоги державного стандарту, і зараз ми їх виконуємо, ми нікуди не діваємось від цього. Але, звичайно, батьки скаржились на те, що важка програма, що дітям важко. І, можливо, і прислухались до цього, розвантажили. Дітям програми зробили відповідно вікових особливостей дітей. Розвантажили саме в залежності від цих вікових особливостей. Тому я думаю, що в третьому класі діти більш детально зможуть вивчити ту чи іншу складну тему. Дуже доречним стало, якщо вже про складні теми, в першому класі вивчалися складання речень за графічними схемами. І це було важко зрозуміти навіть батькам, як же скласти це речення за графічною схемою. Зараз ця тема перенесена в третій клас. Тому, я думаю, в третьому класі вже діти спокійно зможуть розв'язати засвоюють такі краще, завдання, так? засвоюють краще і будуть розуміти те, що ми вимагаємо, те, що хочемо, чому діти навчилися. Так, дякую. Що ще? Ну, якщо зміни пройтися по предметах, то, наприклад, в українській мові і в англійській мові курс взято на усний розвиток мовлення дітей. Якщо раніше в першому класі з англійської мови діти починали писати букви, слова, ще не вивчивши українську абетку повністю, звичайно, це було важко. Діти не те, що втомлювалися, вони інколи не все зрозуміли, чого вимагає від них вчитель, то зараз взято це до уваги в першому класі з англійської мови. Буде відбуватися усний курс. Діти будуть вчитися складати діалоги, спілкуватися між собою, більше говорити. Так само на уроках українського, ну це в першому класі це навчання грамоти, письмо і читання. Діти будуть більше спілкуватися і розвивати мислення, мовлення, вчитися висловлювати свої думки. Це протягом року буде чи перші півроку? Більшість – це перший семестр. В другому семестрі поступово вводиться, якщо це з англійської мови, поступово вводиться написання букв. А те, що стосується письма і читання, то письмо, звичайно, іде в нас добукварний період, букварний період і післябукварний період. Тому в добукварний період більше буде усного мовлення, ну а букварне ми починаємо потрішечку писати. Звичайно. Ось на форумах дуже так активно батьки обговорюють, що діти у першому класі писати взагалі не будуть. Ні, звичайно, ні. Писати будуть. Дуже таке питання важливе для батьків, які вони задають дуже часто, це про письмо олівцем. Писати олівцем діти будуть в першому класі тільки під час адаптаційного періоду.
і формувати навичку письма. І тільки вчитель, бачачи дитину індивідуально, може сказати, що цій дитині вже досить можна переходити писати ручкою, а іншій дитині, можливо, ще треба, щоб вона писала олівцем. Олівцем дає право на помилку, написання олівцем. Право на помилку, те, чого, за що діти переживають, за що вони лякаються, якщо психологічна, да, що вони зробили помилку. А виправляти цю помилку чи стирати гумкою, це вже вирішує вчитель. Тобто вчитель сам визначає, цій дитині достатньо писати олівцем, тому що теж батьки і це питання дуже активно обговорюють, що і ручку в школу не треба купувати. Тобто, треба купувати, але це вже буде пізніше, не перший місяць, можливо, не в другий. Ну, це протягом півроку. Залежить все від індивідуальних особливостей кожної дитини. Ось, пані Олена, ще нюанс з червоною ручкою. Також червона ручка. Вчитель не буде користуватися червоною ручкою при, я б не сказала, перевірці. Коли ми перший клас навчаємо, ми не перевіряємо, перший клас не оцінюється. А нам потрібна ручка вчителю для того, щоб показати, як написати той чи інший елемент букви, як з'єднати букви в словах чи елементи, можливо, для написання букв. Так ось вчитель буде користуватися ручкою іншого кольору, не червоною, щоб психологічно дітей не травмувати. Також в методичних рекомендаціях сказано, що вчитель буде обирати ручку за своїм розсудом. Нам не дано рекомендації, які, звичайно, в кожній школі, де, я думаю, що це і взагалі по місту, можливо, буде прийнято рішення, але всі більше позитивно відносяться до зеленого кольору. Але зеленим кольором ми будемо не виправляти помилки, а показувати те, де дитина написала правильно, щоб дитина це сприймала позитивно і налаштовувалась на те, як треба показувати зразок на краще. Тільки позитив, ніякого негативу в першому класі. Пані Антоніна, ось колір ручки будуть самі вчителі визначати, чи зберете і всім скажете, так, тільки зелений колір? Ні, ми не будемо до таких методів вдаватися. Я вважаю, що є засідання педагогічної ради, яке є органом таким у школі. Вони визначать там, визначаться з кольором, визначаться ще з деякими моментами. Розумієте, ми говоримо про зміни, про реформу, але не можна ні міністерству, ні іншому, ні якійсь іншій установі прописати все конкретно до якоїсь крапочки. Дається багато що на розсуд учителя. Як держава розраховує, що вчитель є свідомою особою, яка повинна дбати на уроці тільки про те, щоб була користь учням. Правильно говорила учитель тільки що. Саме на це ми розраховуємо, і не тільки ми, а й всі, думаючи, що учитель повинен зробити урок якісним, щоб діти йшли залюбки в школу, особливо про перший клас, то навчатись діти мають граючись, без насадження на них і без зазубрювання різного роду там понять чи тексту. Таким чином, починаючи з першого класу, учні будуть саме у процесі розвитку опановувати знаннями, щоб коли вони доходять до 7-8 класу, де вже більший обсяг знань, щоб не відбити у них бажання навчатись, а навпаки, щоб дитині було цікаво навчатись, щоб вона хотіла опановувати знаннями, наукою. І під час змін цих і в реформі основною особою в школі був, є і залишається це учень. І саме вимагається від учителя компетентного підходу до учня, щоб знання, уміння і навички, які отримує учень, він міг використати. І щоб вони забезпечували йому успішний розвиток і, закінчуючи школу, щоб дитина це була конкурентоспроможною особою у 21 столітті. Я думаю, що так і буде. І от я хочу ще додати стосовно олівця. Я, наприклад, коли пішла в перший клас, то я ще застала той час, коли писали ми олівцем. Тобто ми повернулися. Так, ми повернулися. Тобто це добрі навички, добрі от такі педагогічні знахідки, які були раніше, ми їх застосуємо. І те ж саме, от я ще раз повторюсь, гуманна педагогіка вона ж говорить про те, що якраз зеленим кольором бажано, тому що зелений – це самий приємний колір для очей, для всього. От червоний, можливо, потрібно десь використовувати, але не в негативному плані, так як ми виправляємо червоним кольором
помилки дітей, все. А можливо, десь кожен вчитель підійде по-своєму до цього творчого, скаже діти, а от я хочу показати, наскільки прекрасно ти зробив, написав там і так далі. І от тому от червоний колір, колір там, чи жовтий, сонце і так далі. Тобто кожен з вчителів має можливість свою творчість, що кому ближче, до дітей для цього. Тому що і діти всі різні. І от якраз, і що ми маємо право і кількість годин по-різному визначати. Тому що правильно ти сказала, що навіть два класи, вони можуть зовсім різні. Різний рівень підготовки, по-різному сприймають матеріал. І можна перенести. Якщо раніше стояло 12 годин на цю тему, і хочеш чи не хочеш, вивчив чи не вивчив. Було, треба було 12 годин і не один. То тут ти бачиш, от по цій темі чомусь діти ці 12 не вкладаються. Тут треба більше. Кожен вчитель вже знає за досвідом, що тут важковато потрібно. Отут можна менше скоротити, перенести. Десь резерв якийсь і так далі. І дуже позитивно те, що деякі теми перенесли в третій, в другий клас. Тому що, ну от я як математик, наприклад, знаю, що оцю тему вивчати в шостому класі зарано дітям важко, вони просто запам'ятовують. А якщо її перенести в сьомий клас, вони залюбки, тому що вони вже логічно об'ємне мислення, в них вже розширюється, і вони прекрасно засвоюють. І за один урок можуть засвоїти те, що за три уроки ми в шостому класі просто його заучуємо на пам'ять. Тому це дуже позитивно з цієї точки зору такі зміни. Ось, чи зміниться критерії оцінювання дітей? Звичайно, вийшли зміни до наказу 1222, за якими ми працювали критерії оцінювання. І критерії оцінювання змінені на користь дитини. І змінена кількість перевірних робіт, які будуть виконуватись в початковій школі. Розписано повністю все, як виконувати вчителям навіть в критеріях оцінювання, які вимоги до складання контрольних робіт, скільки повинно бути завдань. Все це вчителі вивчають і все це будуть втілювати в практику. Критерії змінені. Якщо порівнюючи, то вони стали як? Суворіші чи навпаки більш поблажливо ставитися? Навпаки, більш поблажливі. Демократичнішими. Можна виразитися. Дуже влучно. Точне слово, пані Антонія. Демократимо в дуже великій мірі від формалізму, від того, якого ще в нас дуже багато в освіті. Так от якраз тут треба позитивно відмітити, що от формалізм цей знімається. Не весь, але набагато менше формалізму стає у навчанні. Хочу сказати, що виправлення, за які раніше знімали оцінки, зараз не будуть враховуватися, якщо дитина виправила сама помилку. Дуже, дуже гарне таке. Ще зміни відбулися на уроках фізкультури, так? Вже позбулися ми нормативів. Ось, прокоментуйте, будь ласка. Ну, на уроках фізкультури скасована муштра, рівняйсь, струнко. Додані сучасні активні ігри на співпрацю, на взаємодопомогу. Здоров'язбережувальні модулі додані. Ну, і, звичайно, прибраний контроль нормативів. Це те, чого вимагали батьки. Я бачила інтерв'ю міністра освіти, так, і вона говорила про те, що навіть будуть і відкриватися для дітей фітнес якісь заняття, тобто такі цікаві для дітей, не тільки там нормативи. Ну, я хочу сказати, що це добре, тому що у нас спеціалізація спортивна, і в цьому плані ми, можливо, трішки вперед йдемо в деяких питаннях, то дуже корисно на урок, наприклад, використовуються мультимедійні проєктори, використовується музичний центр, озвучення якесь, якісь дійсно елементи фітнесу, елементи гімнастики і так далі. Тобто для дітей вони з задоволенням це використовують навіть більше, що так по програмі, оці нормативи і так далі. Ну, прийшли і як муштра держаться. То в цьому плані дітям і розвиток фізичний, і здоров'я укріпляється, і, що саме головне, емоційність з'являється. Діти з задоволенням йдуть на урок, а уроки фізкультури, можливо, ще й більше треба, тому що якраз у нас проблема здоров'я. А здоров'я йде звідки? З уроків фізкультури. Це саме головне для дітей. Зберегти нам здоров'я, їх треба. Обов'язково. Так, пані Ольга, з вами згодна. Ось тут ще в мене ось є змінена вимога самих програм. Якщо раніше вимагали від дитини знати, то зараз нова реформа має дитину навчити застосувати набуті знання. Навіть. Ось у мене до вас питання, чи виправдає така система себе? Адже ось і вже і дуже багато батьків говорять про те, що дитина не має нічого вчити. Ось.
Ось вміти застосувати набуті знання, тобто нічого не вчити. Як на вашу думку, ось як вчителів? Вчитися завжди було важко. І ми навчалися, і діти навчаються зараз, звичайно. Дійсно, в оновлених програмах, в розвантажених програмах, в перших, других класах не треба вчити на пам'ять, як це було раніше, таблиці додавання і віднімання, наприклад, до 10-20, і таблиця множення в другому класі йде до 5. Тобто за новою програмою, коли дитина має знати? От за новою програмою вони можуть в першому, другому класі користуватися додатковими якимись не приладами, а додатковою інформацією і дивитися, підглядати. І діти в другому класі, вони не зазубрюють таблицю множення, а вони, вивчаючи її, розуміють і намагаються запам'ятати. Але в третьому, четвертому класі без знання таблиці множення на пам'ять, на жаль, нічого ми не зможемо далі зробити. Тобто в процесі вимушені будуть? В процесі вимушені будуть, і в третьому, в четвертому класі вже будуть вимагати, звичайно, знання таблиці множення. Тому перший, другий – це такий адаптаційний період, можна сказати, більш розвантажений період, а третій, четвертий – ми готуємось уже поступово до середньої ланки, і без знання таблиць множення, як раніше було. Пані Олена, ось яку зміну ви вважаєте найпозитивнішою? Якщо можна, будь ласка, із досвіду, з прикладом. Ну, мабуть, те вже, що ми переліковували, це знято кількість годин, що кожен вчитель може працювати індивідуально, і розвиток усного мовлення. Це, мабуть, дві зміни, які великі, і на які вчителі сподіваються, що це принесе досить позитивний, гарний результат. Бо на усне мовлення було в нас замало часу. То більше писали. Діти більше зараз, сучасні діти більше спілкуються з комп'ютером, з інтернетом, а спілкування один з одним, спілкування між собою їм не вистачає. Вони не знають, як можна подружитися, вони не знають, як, що сказати один одному, про що поговорити, як висловити свої враження після перегляду фільму чи після екскурсії. Ось всього цього усного спілкування нам не вистачало. Я думаю, не вистачало і дітям, і батьки погодяться, що цього не вистачає. Діти менше гуляють на вулиці, менше спілкуються. Коли ми будемо їх вчити і діалогам, і розмовам, і висловлювання власної думки, на це буде достатньо часу, я думаю, і діти наші будуть спілкуватися краще, спілкуватися більше, що і буде допомагати їм бути здоровими. Ще одна зі змін, яка відбулася, так, це зняли темп читання, тобто його вже не буде, так, у цього норматива, але пам'ятаю ще за свої шкільні роки, що це була моя найулюбленіша. Ми з своїми однолітками любили ось конкурувати між собою, так, якийсь був в цьому азарт, ось зараз цього не буде. Якість читання, зараз це направлено на якість читання, але ж крім темпу читання, який так обговорюється, є ще виразність читання, правильність читання, спосіб читання і розуміння прочитаного. Звичайно, раніше, коли перевіряли вчителі навичку читання, то темп читання був одним із пріоритетних, із головних. Діти повинні були вкладатися в норматив по темпу читання. Зараз є орієнтовні вимоги по темпу читання, є, але вони орієнтовні і вони ні в якому разі не будуть впливати на оцінку. Головне для дитини – розуміння прочитаного, головне – якість читання. Кожна дитина має свій темперамент. Психологічно кожна дитина різна. І тому деякі діти по своєму темпераменту можуть і думати повільно, і мислити, і висловлювати свої думки. Звичайно, і читають вони тоді повільно. Головне, щоб дитина розуміла прочитане, щоб вона могла висловити свою думку стосовно вчинків, героїв, які в цьому даному тексті відбуваються. Зараз це, наприклад, тільки на якість читання. А цей показник дійсно не буде враховуватись. Тобто це і не потрібний, так, норматив був? Не потрібно, і це дає можливість більше дітям розвинути своє логічне мислення. Якщо раніше треба було темп читання, то дитина просто з батьками відшліфовувала це все, запам'ятовувала, а мислення як такого ніколи було детально розвинути. То зараз є можливість, от, коли логічне мислення розвивається, то не потрібно такий запас інформації вчити. От я на своїх уроках говорю, саме головне, що дитина повинна знати, де знайти формулу, як з нею користуватися. Де... Ми ж повинні навчити дітей самостійно здобувати знання. От такий підхід до навчання і дає можливість дітям поступово, і тоді наростає складність, і дитина вже не користуючись те, що вона чисто автоматично запам'ятовує все, бо ложку ми теж
учимо дитинку, щоб вона їла, і вона автоматично доводить до того, що потім і не задумується над цим. Так само тут. Да, будуть діти запам'ятовувати це, але це десь автоматично і десь дуже багато буде знань одержуватися дітьми за рахунок розвитку логічного мислення, на що зараз часу просто не вистачає із-за перегрузки. То це теж позитивний аспект. Пане Володимире, вітаю вас. Ви у програмі «Пряма мова». Ми обговорюємо розвантажені програми, зміни, які відбулися в освітньому процесі. Ми розуміємо, що це зміни у позитивній мірі більше. Втім, які можуть бути підводні камені цієї реформи, про які мають знати батьки і діти? Будь ласка. Доброго дня. Я дійсно підтримую думку, що це зміни, які переважно є позитивними, але якщо говорити про потенційні проблеми, то перш за все я б згадав проблему, про яку зараз говорять, це проблема, що не всі вчителі готові до цих змін. Тому що ми добре розуміємо, що успішність навчання буде залежати не тільки від програм і від нормативних документів, але й від того, наскільки вчитель буде здатний відтворити те, чого від нього очікує і законодавець, і діти, і батьки, і всі інші учасники освітнього процесу. Тобто я думаю, що ось це буде головна проблема і потенційна небезпека для запровадження цих змін. Інша проблема, яка може повстати, можливо, для окремих навчальних дисциплін, це те, що зміни, які запроваджені в цьому році, не завжди відображені у підручниках. Загалом зміни, які були внесені у цьому році, вони внесені у межах чинних стандартів освіти, але тим не менше деякі речі, знов-таки, через людський фактор, через те, що багато вчителів все ж таки орієнтуються на підручник, може тут виникнути певна неузгодженість між тим, чого вимагають нові програми, і тим, що вже написано і як це написано в підручнику. І, мабуть, ще одна небезпека, яку б я хотів зазначити, це те, що ми завжди чекаємо, що достатньо прийняти якісь накази, змінити програми, ще щось змінити, і відразу все зміниться. Але освітня система є досить інерційною, і треба бути готовими до того, що не завжди, не в кожній школі, не в кожному класі відразу будуть відчутні результати від цих змін. Десь вже вчителі працюють згідно з тим, як запропоновано новими програмами, де вчителі готові для того, щоб вже з 1 вересня почати так працювати, а десь буде потрібний певний час, можливо, рік чи два роки, на те, щоб вчителі адаптувалися до нових вимог. І якраз в цих ситуаціях може виникнути певне непорозуміння, що начебто нові програми є, а люди не бачать таких суттєвих змін. Ми маємо розуміти, що на все потрібний певний час. Ті дві такі речі можна відзначити в змінах, що оцінювання у початковій ланці буде значно демократичнішим, приділити цьому увагу, і в цьому сенсі домашні завдання. Про домашні завдання давно велася мова, про те, що батьки скаржилися про навантаження їх, про дуже великий зміст, про те, що діти не справляються самі і вимагають допомоги батьків, то тепер в оцінюванні прописано обов'язково, що на вихідні і святкові дні домашні завдання не має задаватись взагалі. Обсяг домашніх завдань має бути обмеженим. І в першому класі 45 хвилин має бути в першому класі взагалі другому класі. Немає? В першому, ну це і раніше не було в першому класі, а в другому класі не більше 45 хвилин дитина має справитись із домашнім завданням, ну і там далі. Третій клас, четвертий, для того, щоб, ну правильно я вважаю, і педагоги, мабуть, підтримають це, що обсяг має бути
обмеженим, щоб дитина не займалася виключно домашнім завданням весь час, коли вона прийшла зі школи. Цілодобово, так? Так, звичайно. В першому класі немає взагалі домашнього завдання. І не було, в першому не було і до сьогодні. У другому 45 хвилин витрачає дитина. Да. У третьому, якщо точно, годину 10 хвилин, в четвертому – 1 годину 30 хвилин. Має витрачати дитина на домашнє завдання, бо на батьківських форумах і батьки пишуть про те, що немає взагалі домашнього завдання, тому можуть з претензіями виступати до вчителів. Ось, пані Антоніна, а як ситуація з забезпеченням підручників? Чи я знаю, що це така ситуація, вона... Да. Не дуже відомо, позитивна. Що підручниками мали би забезпечити 4-й, 7-й і 8-й клас. 8-й клас забезпечення підручниками взяла на себе держава, тому завершується вже. Ми отримуємо підручники для 8-го класу і на зараз, тому що це велика теж за обсягом робота для кожного учня і повний перелік. Учні 4-х і 7-х класів протягом минулого навчального року на 50% забезпечені підручниками. 50% покладалося відповідно до постанови Кабінету міністрів на місцеві адміністрації. Ну, до них віднесено тепер і органи місцевого самоврядування. Отримали ми субвенцію через обласний бюджет 344, я буду говорити про місто Суми, 344 тисячі. Ми вже завершили укладання договорів на ці 344 тисячі. От, але це в нас не вистачало. Тому змушені органи місцевого самоврядування, саме міська влада, на сесії 27 липня виділили нам ще 150 тисяч 900 гривень, 750 тисяч 900 гривень для того, щоб повністю 100% кожна дитина в місті Суми була забезпечена підручниками. Ці кошти ми освоюємо. Ще ми не освоїли. Ми укладаємо договори із видавництвами. Всього місто Суми працює з 19 видавництвами на території України, тому що кожен підручник видає, всі підручники не видаються, наприклад, в одному видавництві, да? Одні друкують одні підручники, перелік, інші – інші. І тепер ще школи вибирали собі авторів, за якими йдуть. Не обов'язково, що, наприклад, географія в 7 класі одного автора. Це можуть бути різні автори. Так, вибирали, над цим працювали також школи. Тому ще ми не освоїли всі кошти. Видавництва зараз завантажені, це питання також підлягало обговоренню 18 серпня на колегії міністерській. До якого часу ось вже будете забезпечені на всі 100%? Відсотки, якщо можна. Це залежить від темпу друку у видавництвах. Кошти в нас є, кошти ми їм направляємо. Дозволено 70% передоплати зробити, тому ми маємо це зробити. Кошти в нас на кожному закладі є, ми чекаємо лише видруку. Тобто діти прийдуть 1 вересня і не скажуть їм купувати підручники? Ні, ніхто купувати нічого не буде. Всі це може, знають. Не отримають у перші, так, да, тиждень але навчання. Обов'язково але... будуть підручники і купувати не потрібно. Ще хотіла вас запитати, пані Антоніна, щодо концепції нової української школи, що це таке? Розкажіть, будь ласка. На цьому хочу, якщо дозволите, навіть зацитувати, що було презентовано уже міністерством 18 серпня 2016 року під час конференції про підсумки розвитку дошкільної, загальної, середньопозашкільної, професійно-технічної освіти у 2015-16 навчальному році та завдання на 2016-17 навчальний рік. І у будинку уряду презентувала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Тому нова українська школа, ця концепція розміщена зараз на сайтах, і запрошують і батьківську громадськість до її обговорення. Ну, хотілося б зупинитися. Реформа ця орієнтована на те, щоб зробити випускника конкурентноздатним у 21 столітті, випустити зі школи всебічно розвинену, здатну до критичного мислення, цілісну особистість, патріота з активною позицією, інноватора, здатного зміцнювати навколишній світ та вчитися продовж життя. Ну і щоб зацікавити дещо до обговорення, щоб і в нашому місті обговорилась вона, формула нової української школи складається з 8 базових компонентів нового змісту освіти, заснованого на формуванні компетентностей, необхідних для успішної самореалізації в суспільстві, педагогіки, що ґрунтується на партнерстві між учнем, учителем і батьками, умотивованого учителя, який має свободу творчості і розвивається професійно,
Орієнтації на потреби учня в освітньому процесі, дитиноцентризм, наскрізного процесу виховання, який формує цінності, нової структури школи, яка дозволяє добре засвоїти новий зміст і набути компетентності для життя, децентралізації та ефективного управління, що надасть школі реальну автономію, і справедливого розподілу публічних коштів, який забезпечує рівний доступ усіх дітей до якісної освіти. Ну, якщо так ви нас слухо сприйняли, то ви зрозуміли, що у всіх 8 базових компонентах міститься весь зміст нової школи, тобто школи, яку на сьогодні хоче бачити суспільство. Дуже приділялась увага саме міністром умотивованого вчителя, який має свободу творчості, розвивається професійно. Навіть були запитання, що це означає. Це що? Вчитель має діяти все, як йому заманеться, безконтрольно і так далі. Ні, звичайно. Завжди, якби... Тут ще доводиться, що не просто свобода, а це академічна свобода. Да? Свобода учителя саме в той час академічний, де він займається педагогічною діяльністю. То це ще завжди ми говорили і зараз підтверджується, що академічна свобода – це ще відповідальність учителя. Не просто відповідальність, а публічна відповідальність, щоб всі знали той результат, який дає учитель. А міністр, дуже приємно, що міністерство це опрацювало, звернули увагу на учителя і вважають, що вдасться ця і нова концепція, чи концепція нової української школи, і зміни, і суцільна ця, чи вже, скажімо, така повна реформа за умови того, що буде працювати мотивований учитель. І в першу чергу, не в останню, мабуть, повинна бути матеріальна мотивованість, тому що саме на учителя ж покладається. Як ми не говорили, що б ми не презентували, до чого б не закликали гаслами, але учитель є основний той потяг, який має вести цю реформу і втілювати в життя. Це, я так розумію, форум, у якому можна треба взяти участь, так, в обговоренні? Так, тут, якщо, дуже просто, відкриваючи інтернет, набираємо нова українська школа, і на сайтах не тільки міністерства, це йде зараз обговорення, і всіх запрошено до обговорення, тому що це я назвала тільки 8 базових компонентів, а взагалі це чималий обсяг. Ну, тобто наші телеглядачі можуть зайти і також взяти активну участь в обговоренні. Виразити своє ставлення до того чи іншого, постулати. Так, відкрити. Да, можливо, є. Будуть дуже цікаві, які врахують процесі розробки цієї концепції. Бо це варіант цієї концепції не є остаточний. Будуть враховуватись зауваження і побажання. Ну, а взагалі ось такі обговорення, вони активно ведуться? Ось як у нас батьки приймають участь? Ви ж говорили, що ви самі читали форум, да? Це наш сумський. А взагалі, і ми це все можемо читати дуже... На всеукраїнському це освіта.ua. Наприклад, там можна побачити і прочитати будь-яких представників, і батьків, і педагогів, які дуже активними є. Ну, до речі, і в місті Суми у нас багато педагогів мають свої блоги, сайти, де все теж ведеться, обговорюється, виставляються якісь новинки. Я думаю, що зараз взагалі суспільство є активним. Активна така громадська позиція. А що стосується дитини, то що є ще ціннішим? Звичайно, це не залишає осторонь всіх людей. Дякую вам за наше сьогоднішнє спілкування, за те, що погодилися, прийшли і поговорили з нами на цю тему. Отже, на цьому в мене все. Дякую за те, що провели цей час з нами. Не ходіть по інших каналах, залишайтеся на UA Суми. Побачимось.